Саня, перелазимо. Давай сюди. Так, у Маріуполі лікарі намагалися врятувати 6-річну дівчинку, яку поранили російські військові під час обстрілу міста 27 лютого. Дитина загинула. А так, після обстрілів окупантів рятували вагітних жінок у маріупольському пологовому будинку. Авіаудар по ньому завдали 9 березня. Ці кадри шокували Ентоні. Якщо Путін захопить Україну, я думаю, що він не зупиниться на цьому. Тому я приїхав. Тому приїхали всі мої друзі. Якщо це не зупинити, я думаю, розпочнеться ядерна війна. І моя сім'я швидше за все не переживе це. Тому я тут для своєї сім'ї більш, ніж для твоєї сім'ї чи його сім'ї. У Канаді в Ентоні лишилася дружина та троє дітей. Чоловік пригадує, як жінка відреагувала на його рішення поїхати на війну. Вона була не в захваті, звичайно. Вона б хотіла, щоб я краще лишився вдома, але вона розуміє, чому я тут. Вона бачила в новинах все те ж саме, що і я. Я розповідав їй, що тут відбувається. Надсилав відео і фото. Вона розуміє. І вона розповідала нашим друзям та своїй сім'ї, чому я тут. Бо всі казали, що я божевільний. Але я просто роблю правильну річ. Іноземних добровольців, таких як Ентоні, координує, зокрема, боєць з позивним «Док». Добровольці, які є в Україні, які воюють разом або в складі Збройних сил України, це є величезна підтримка України від народів світу. Не формально політичної підтримки, а буквально фізичної. Ці хлопці приїжджають, їдуть в Україну боротися разом проти Путіна, проти агресора, проти орків. Очевидно, що це війна не просто України за свою незалежність, це війна за майбутнє цивілізації. На запитання, якими зараз бачать українців, Ентоні відповідає так. Українці – найприємніші люди. Дехто каже, канадійці хороші. Ні, українці кращі. Відколи я тут, не те, щоб я любив отримувати щось безкоштовно, але тут люди знають, що я роблю, і мене безкоштовно возять. Дозволяють спати мені в їхніх будинках, готують їжу. Це просто неймовірна щедрість. Людям, які не беруть участі в бойових діях, доброволець радить продовжувати працювати та допомагати військовим. Робіть те, що ви робите. З того, що я бачив, як ви підтримуєте військових, що вони завжди мають місце, де поспати, їжу та транспорт, коли їм треба їхати. Хтось просто відкрив мені банківський рахунок тут. Тож я можу отримати гроші. Я маю їх вдома, і вони мені потрібні тут. А грошові перекази не працюють. Але той факт, що люди просто допомогли мені відкрити банківський акаунт тут, один з моїх друзів зміг отримати карту мобільного оператора. Це прості речі, але вони справді змінюють хід справ. Діана Ярошенко, Андрій Водак. Новини на Суспільному.